справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю, з вами Тернопільська погода, я Христина Коваль. Вітаю вас першим днем серпня. Зовсім непомітно і тихо він до нас підкрався своїм врожаєм на полях, так і в садах. А ще серпень – пора зарипадів. Цього місяця повинне бути найводовішні явище на нашому зоряному небі. Все ж повернемось до погоди, яку за мить розкажуть тернополяни. Область. Хмарно з проясненнями. Місцями короткочасні дощі. Грози вдень. Подекуди град. Температура повітря вночі 15-20 градусів тепла. Вдень 26-31 градус тепла. Передаю привіт усім своїм родичам. Хмарно з проясненнями. Короткочасний дощ, гроза, вдень, град. Температура повітря вночі 18-16 градусів тепла, вдень 28-30 градусів тепла. Передаю привіт всім своїм родичам. Кажуть, якщо 1 серпня випаде дощ, то осінь буде мокрою і холодною. Я ж прощаюся із вами, зустрінемось на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.